Як отримати соціальну послугу догляду вдома? Так трапляється, що люди похилого віку або особи з інвалідністю потребують додаткового догляду, адже за станом здоров'я не можуть вже самі себе обслуговувати, виконувати хатню роботу, взаємодіяти з установами. І коли є рідні, які допоможуть, це дуже добре. В іншому ж випадку доцільно скористатись гарантованою державою соціальною послугою догляду вдома. Що ж таке соціальна послуга догляду вдома? Це комплекс заходів, що здійснюється за місцем проживання людини. Такі послуги надаються людям похилого віку, з інвалідністю, які через стан здоров'я вже втратили можливість до самообслуговування і потребують додаткового догляду. Надається така послуга працівниками територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг протягом робочого дня. Які послуги передбачає соціальна послуга догляду вдома? Допомога у самообслуговуванні включає такі види допомоги: вмивання, вдягання, роздягання, взування, зміну натільної і постільної білизни, купання, чищення зубів. Миття голови, розчісування, гоління, обрізання нігтів, стрижка волосся, допомога у користуванні туалетом, навчання навичкам самообслуговування, послуги щодо ведення домашнього господарства передбачають придбання і доставку продуктів, промислових і господарських товарів, медикаментів, допомогу у приготуванні їжі, винесенні сміття, годування для ліжкових хворих. Допомогу при консервації овочів та фруктів, прибиранні житла, митті вікон, пранні білизни та одягу, прасуванні, ремонту одягу, житлових приміщень і навіть обробку присадибної ділянки. Якщо людина потребує відвідування лікаря, то їй забезпечується супровід. Соціальний працівник також надасть допомогу в оплаті комунальних послуг, оформленні документів, наприклад, при оформленні субсидії на квартирну плату і комунальні послуги. При написанні листів, заяв, скарг, отримання довідок або інших документів. За потреби соціальний працівник здійснить представництво інтересів в органах державної влади, установах, підприємствах та організаціях. Людина може отримати сприяння щодо вирішення своїх соціально-правових питань, питання отримання комунально побутових, медичних, соціальних послуг. Питань представлення і захисту інтересів, отримувачів соціальної послуги у інших органах. Вдома хвора людина може розраховувати на навчання та вироблення практичних навичок самостійного користування технічними допоміжними і обов'язковими гігієнічними засобами. Соціальний працівник буде спостерігати за станом здоров'я, надавати допомогу у проведенні процедур. При цьому надання медичної допомоги не входить до обов'язків соціального працівника. А от психологічна підтримка, бесіди, спілкування, мотивація до активності може бути надана. Хто може стати отримувачем соціальної послуги догляду вдома? Це особа, яка через складні життєві обставини, спричинені інвалідністю, віком, станом здоров'я, потребує надання такої допомоги за місцем проживання. До таких осіб належать особи, які самі не здатні до самообслуговування у зв'язку з частковою або повною втратою рухової активності, пам'яті. Такі люди, які потребують сторонньої допомоги, надання соціальних послуг у домашніх умовах згідно з медичним висновком. Мова йде про такі категорії: це особи похилого віку, у тому числі з когнітивними розладами. Особи з інвалідністю, які досягли 18-річного віку, у тому числі з психічними та поведінковими розладами, особи з невиліковними хворобами, хворобами, що потребують тривалого лікування. Наприклад, з числа осіб працездатного віку на період до встановлення їм групи інвалідності, але не більше як на 4 місяці. І інші особи, які мають право на соціальні послуги згідно чинного законодавства, на яких умовах здійснюється забезпечення соціальною послугою вдома? Відповідно до закону України про соціальні послуги. Така послуга вдома може надаватися за рахунок бюджетних коштів, з установленням диференційованої плати залежно від доходу отримувача, за рахунок отримувача соціальних послуг або третіх осіб відповідно до законодавства. Які категорії осіб мають право на отримання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів? Це отримувачі соціальних послуг, середньомісячний, сукупний дохід яких становить менше, ніж два прожиткових мінімуми. Вони мають право на соціальні послуги безкоштовно. Соціальні послуги за рахунок бюджетних коштів, тобто безкоштовно, незалежно від доходу, не даються таким категоріям. Особам, які постраждали від торгівлі людьми і отримують вже соціальну допомогу. Особам, які постраждали від домашнього насильства, дітям з інвалідністю, особам з інвалідністю першої групи, дітям сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування. Особам з їх числа віком до 23 років, сім'ям опікунів, піклувальників, прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу, сім'ям патронатних вихователів, дітям, яким не встановлено інвалідність, але які є хворими на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання. Дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет тощо діти, які отримали тяжку травму, потребують трансплантації органу, потребують паліативної допомоги. Також безкоштовно усім надаються соціальні послуги з інформування, консультування, надання притулку, представництва інтересів, перекладу жестовою мовою. А також соціальні послуги, що надаються екстрено кризово іншим особам. Кому можуть надаватись соціальні послуги з установленням диференційованої плати залежно від їхнього доходу? Якщо людина має середньомісячний сукупний дохід, який перевищує два прожиткові мінімуми, але не більше, ніж чотири прожиткових мінімуми, соціальні послуги їй будуть надаватись, але з частковою оплатою. Обсяг таких послуг встановлюється відповідно до державного стандарту. Які категорії осіб мають право на отримання соціальних послуг за власний рахунок? Якщо особа має дохід вищий за 4 прожиткові мінімуми або потребує соціальних послуг в обсязі понад установлених державними стандартами, то вона має здійснювати повну оплату за отримані соціальні послуги. Як визначається середньомісячний сукупний дохід? До уваги береться дохід родини за попередні 6 місяців, що передують місяцю звернення, який ділять на кількість членів сім'ї і на 6. До сукупного доходу сім'ї входять пенсія, заробітна плата та інші доходи. І якщо раніше наявність членів родини була перешкодою для отримання соціальних послуг, то тепер до уваги береться виключно розмір доходів конкретної особи. Органи місцевого самоврядування мають право приймати рішення про надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів і іншим категоріям осіб. Але для цього орган місцевого самоврядування має прийняти окреме рішення або розпорядження про перелік тих послуг, що надаються за рахунок бюджету. Або, наприклад, про звільнення окремих категорій осіб від плати за надання соціальних послуг. Що треба зробити для отримання соціальної послуги догляду вдома? Для отримання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів особа або її законний представник подає органу соціального захисту населення за місцем свого проживання заяву про надання соціальних послуг. Тобто потрібно звертатися до управлінь праці та соціального захисту населення. Наприклад, це можуть бути управління праці в кривому розі або центр надання соціальних послуг виконком за місцем проживання людини. Для того, щоб дізнатись пакет документів у вашому конкретному випадку, потрібно звернутися до підрозділу соціального захисту за вашим місцем проживання. Після вашого звернення приймається рішення про надання чи відмову у наданні соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Або на платній основі, або на диференційованій основі. Якщо буде прийнято рішення про надання соціальних послуг, укладається договір, в якому зазначаються послуги, яких людина потребує. Також складається карта індивідуальних потреб отримувача соціальної послуги. Один примірник карти індивідуальних потреб надається заявнику або його законному представнику. А інший залишається у відділенні соціальної допомоги вдома конкретного територіального центру. Якщо ж людина потребує допомоги в зверненні за наданням соціальних послуг, їй потрібно звертатись до управління праці та соціального захисту населення або до центру надання соціальних послуг за місцем проживання. У кривому розі таку інформацію або звернутися завжди можна, використавши контакт-Центр 1520. Як отримати допомогу юриста людям, які самі не виходять з дому. Для отримання безоплатної правової допомоги людина може зателефонувати до Криворізького центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги і проконсультуватись або ж замовити надання адресної правової допомоги. Тоді юристи виїжджають додому до заявника і допомагають скласти необхідні заяви. Можна скористатись, наприклад, мобільним додатком Безоплатна правова допомога. І також отримати там необхідну інформацію або написати звернення. Нагадуємо, що для вирішення правових питань у судовому порядку особи, чий дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів, або особи з інвалідністю, чия пенсія не перевищує двох прожиткових мінімумів, мають право і на безоплатну вторинну правову допомогу. А це вже передбачає призначення адвоката за рахунок держави. Допомога у доступі до безоплатної правової допомоги також входить до соціальної послуги догляду вдома. Тож соціальні працівники у разі потреби людини в отриманні безоплатної правової допомоги можуть звертатись до Криворізького центру безоплатної правової допомоги і таким чином допомогти людині вирішити її життєві проблеми.